3 лютого церква згадує сьогодні преподобного Максима Ісповідника, святого мученика Неофіта, святих мучеників Євгенія, Кандида, Валеріана і Акили. Треба сказати, що святий Максим, бачачи, яким були переслідування церкви і християн, покинув комфортне і світське життя і вступив у монастир Хрисопіль поблизу Царгорода. В 638 році імператор Іраклій за намовою Сергія видав наказ, що нікому не вільно говорити ані за, ані проти монотелітської єресі. В той спосіб мав би нібито установитися мир між церквами, однак єретика розходилася в тому, щоб вірні святій вірі єпископи і священники не поборювали єретичних блудів. Проти наказу імператора виступив на заході папа Йоанн IV і в перший же рік свого понтифікату кинув клятву на єретиків. А на сході проти цієї єресі прилюдно виступив святий Максим, який на той час уже був ігуменом Хрисопільської обителі. Він став обходити африканські землі і всюди остерігав вірних перед єресю, а також поборював її своїми посланнями. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, як святий Максим зрікся якихось вигод людського життя, комфортного, можливо, якоїсь кар'єри. Заради чого? Заради того, щоб захищати Христову віру своїм повчаннями, науками, які осягнув зі Слова Божого. Вчимося і ми, за його прикладом, бути тими, які, роздумуючи над вірою, здатні також поділитися нею із нашими ближніми, рідними, з тими, кого зустрічаємо кожного дня у нашому житті.